Вітер підвисоке на Кременеччині. Це сьогодні тут зеленіє трава та цвітуть дерева. А майже 70 років тому саме тут, посеред голого поля, точились чи не найжорстокіші бої за Кременець. Звідси до Кременця рукою подати. Молоді радянські солдати ціною власного життя зупинили фашистів за кілька кілометрів від міста. Місцеві згадують, їх тілами була встелена земля. Тут всі солдати лежали, ота в площі, вся повністю. Солдати лежали, приходили, знімали кітілі, через чоботи, бо таке вравня було. Але тут, а бої йшли від рибки шпиклусів. От там шпиклуся друга карасиха хата, я навіть руви. Вони засідали за родиню, а ті йшли сюди. Німецьких солдатів було зовсім небагато, близько десятка. Проте у них були танки. Від ворожої зброї полягло 250 радянських вояків. Мали десь по 25, до 25 років. Були такі завзяті, вони стояли насмерть. Василь Валецький переїхав з ріднею на Кременеччину у 14 років. Сам фашистів не бачив, проте з розповідей знає. Вороги поводились із місцевими людьми немилосердно. По розказу людей вони сильно знущалися над людьми. Вони літом, така пора, як зараз, то вони закаченими рукавами, вели себе агресивно. Після бою тіла німецьких солдатів залишились тут. Місцеві навіть знають, де земля поховала деякі з них. Того поле є німець, там лежить в карасихі, німець лежить під вікном, з тим похований, з тим браслетом, іменним кольцом. Нині про них тут майже не згадують, натомість добре пам'ятають про своїх визволителів від фашистів. Кістки радянських воїнів, які загинули в бою, поховали у братській могилі. На ній у 45-му році встановили пам'ятник відважним солдатам. Це була регулярна армія радянська. Тут знаходяться, почивають тіла, будемо казати, воїнів всіх братських на цей час республік Радянського Союзу. Напередодні Дня Перемоги до пам'ятника воїнам-визволителям вкотре з'їхались люди. Про нього знає небагато людей, та ті, хто знають, продовжують доглядати. Один з ініціаторів – Олексій Валецький. Недавно я слухав такі хороші слова від одного. Казав дід внукові, що синочку, якщо б не ми не виграли б цю війну, значить не було б ні тебе, ні мене. І ми з повагою відносимося до цього пам'ятника, ми сюди приїжджаємо, наводимо порядок, вшановуємо і ми гордимося. На хуторі Підвисоке залишилось жити лише дві сім'ї, проте сюди приїздить молодь із Кременця. Найменші про події війни знають небагато, про них хлопцям розповідає німий пам'ятник. Сміливий, сильний, мужній. Поблизу пам'ятника цьогоріч встановили хрест. Його освятять 9 травня.